Команда напротив, слышь? Привет! Привет! Можно этот мяч? Там какой-то ответ. Давай Я нажал, но не Що ж, друзі, у нас продовжується ігровий день Street Football Challenge. У нас наступний поєдинок між командами Атланта, командою
Детект. Склад команд Атлант виглядає наступним чином. 99-й Аракелян, Каран, 2-й Волошин Сергій, 14-й Євгеній Германчук, 49-й Дроботов Іван, 9-й Кіхнія Максим, 1-й Ковальчук Володимир, 8-й Пивовар Олександр, 10-ка Пономаренко Олександр, зараз атакують команда. Так от, 7-й Рудий Артем, і це весь склад команди Атланту, і колектив команди Детект, 21-й. Гринаючу Володимира, 18-й Петров Андрій, 3-й Сидоренко Роман, 9-й Шабанов Олег, без номера Петрошевич Олександр. Я так розумію, воротаря там якось не записали, начебто Горб, але і ім'я там не зрозуміло, Андрій чи Олексій, не зрозуміло. Так от, щодо саме цього матчу, якщо казати, Атлант у нас в червоно-білих футболках. Колектив Детек у нас у зелених, в зеленій формі, в зелених маніжках, можна сказати. Їх всього 6 сьогодні. Всього-навсього ось так от. Хлопці збираються грати. Мало гравців, щось будуть сьогодні придумувати, видумувати. Що вони зможуть зробити, подивимось. Щодо самого складу команди, так. Припасовуються гравці. Тепер вже Шабанов. Шабанов тут буде атакувати, сам намагатися. Сидоренко. І всього-навсього намагається грати якось, хоч якось, там рукою. Начебто рукою зіграв, але м'яч залишився. Третій фол, друзі. Три фола. По три? Три украс. По три, послухайте. Сидоренко пробиває, ну ось так, намагається Детек хоч якось. Бережно, треба входити. Ось він, Аракелян, передача на партнера. Пасовуються гравці команди Атланта. Ну що ж, по ігровій ситуації. Вони більше тримають м'яч. Зараз помилка, я тут можу атакувати зараз. Ну, як так, Шабанов набирав хід. От забирають м'яч зараз гравці команди Атланту. Від передачу, ну що, не точно. Що я вам скажу, друзі, Атлант фізично сьогодні, а вже ж вивезе цей матч, тому що у них цілих дві четвірки. Ну, у команди Детек всього 6 гравців, тому це важко буде зробити. Ось перша змінка. Колективу Детек з дальньої дистанції пробуває Аракелян, не влучає по воротах. Можна віддавати ще ширше. Аракелян. Пасовий на партнера. Знову перепасовується. Гравці команди Атланту. Кутовий для цієї команди. 8 хвилин зіграно. І тепер же Шабанов, дивіться, забирає м'яч. Можна віддавати на Сидоренко. Сидоренко може забивати. Як так? Це контрвипад з боку колективу Детек. Сидоренко – це просто фантастика. Сидоренко досить гарний гравець, технічно оснащений. Так, і ось зараз пробиває вищий воріт опонента. Спокійно гра у нас проходить.
чином гра проходить. Можна віддавати ширше, зараз направо. Переміщується гра в цій команди Атланту. Досить непогано. Там тут розпасовує. Зараз у нас восьмий номер Атланту. Пивовар Олександр. Досить. Ось він, пивовар. Пивовар технічно назад віддає. Який пас на Аракеляна проходить. Тут же атака завершується тим, що ДТЕК забирає цей м'яч. І котовий для команди ДТЕК. Готовий для команди ДТЕК, там Шабанов разом з партнером розігрують. Сидоренко на Шабанова, вище виріт. Чирк був, не було, не буде кутового, ні. Все ж таки м'яч вилетів після удару. Арбітер сигналізує, що відворіт, і все ж таки м'яч переходить до володіння саме Атланту. Ну, м'яч злетів з лінії, і зараз Сидоренко повинен вводити цей м'яч. Сидоренко вводить партнеру. Ось тепер проходить, дивіться, як там. Досить активно, і тут пивовар, і там фол. Так, порушення правил з боку команди ДТЕК. Перше порушення правил. Як там Аркілян, Карен, не забив. Це момент був. Прибирати гравців, Шабанов підказує, що потрібно. Навіщо він там бігає, його партнер. Так розуміє Горб Дмитро це у нас. Сидоренко під праву ногу собі, Сидоренко підробляє цей м'яч, і все ж таки м'яч вперед, тут воротар виходить, дивіться як непогано. Вкидає м'яч, Рудий. На м'ячі Рудий, все ж таки м'яч віддав. З дальньої дистанції пробиває Атлант. Аркілян буде кутовий. По-любому там зачепило захисників гравців ДТЕК. Ну ось ви бачите, як спокійно ця гра проходить у нас. Дуже спокійно. Руки не було, там у голову влучив. Рудий, не крутив свого опонента, віддав передачу на партнера. Готовий для колективу. Розігрують м'яч гравці команди ДТЕК, передачу віддає. Ну що ж, Дмитро заб'є чи ні? Ні, не забуває, Рудий забирає цей м'яч. Все ж таки вибуває м'яч. Що буде? Ага, в сторону Атланту. Друзі, ну що ж, 14 хвилин. Поки що у нас пройшло, тут воротар команди Атланту вибиває. Хто у нас у воротах? Це Ковальчук Володимир. Дієва особа сьогодні буде, якщо ДТЕК буде вибігати. Все ж таки, дивіться, Сидоренко. А там Шабанов є на 6 метрів. На дальню стійку хотів.
Сидоренко віддати, а Шабанов не там був. Вальчук йде передачу на партнера знову. М'яч? Акуратно, акуратно тут. Це фол. Фол, фол. Чотири. Чотири, да. Четвертий фол. Шабанов, Шабанов віддає передачу не точно на Сидоренко, ну, погана передача. Сидоренко крутить свого опонента Шабанов. Ну, ще не забувала. Ні одна із команд. Так, передача на Сидоренко. Ось він проходить всередину. Ой, як там пробігли всі. Після передачі Сидоренко всі пробігли. Ось тут Рудий біжить. Рудий забирає м'яч. Тепер передачу віддає. Там на дальній стійці потрібно, щоб хтось був. А там нікого немає. Тут не проходять своїх опонентів. Гравці команди. Тепер передача, удар. Ні, все ж таки нічого не буде. Чотири фоли, нагадаю, у команди. Знову. Знову передача. Що там придумає? Зараз нічого не придумав кращого. Сидоренко там по нозі трошки отримав, ні? Намагався зачепити. Ну, гравці команди «Атлант» змушують помилятись гравців команди «ДТЕК». Ось така ситуація у нас поки що. Але ніхто не помилився для того, щоб пропустити або забити гол. Чесно кажучи, моменти є у обох колективів. Зараз проходить півовар. 17 хвилина зустріч. М'яч залишається у майданчику. Залишається, залишає м'яч. Забрати. Гравці команди «ДТЕК», ну що, що така, рівна досить гра, спокійна, рівна гра. Шабанов, Шабанов, Шабанов. Ліву ногу збирає Сидоренко, Сидоренко пробиває, влучає у Шабанова, ну а якби не влучив у свого, то можливо б навіть гол був. Знову забирають. Півоваров. Вірніше, Шабанов іде на Сидоренко, є на лівому фланзі гравець, 4 в 4 атакують гравці. Сиренка на Шабанова, на дальній стійці нікого не доходить, верніше, м'яч. Там був Горб Метрон, так розумію. Як зараз не забуває? Ай-яй-яй, який момент, просто фантастичний. Пивовар. Ну що ж, остання хвилина. Ракелян, Карен. Ракелян передачу знову віддає. Пивовар. Забирають м'яч гравці команди «ДТЕК».
спрацьовують, як то кажуть. Остання хвилина чистого часу у нас першого тайму спливає. Шабанов під ліву, під праву ногу. Сидоренко, можна бити, Сидоренко не забиває. Друзі, 40 секунд. Можна вводити далі. Пивовар відпрацьовує на партнера. Ракелян. Ракелян намагається пройти. Ні, віддає передачу на пивовара. Заходить там. Отак от з дальньої дистанції. Постріл. Можна вводити. Як забиває зараз цей гол, друзі. Після удару Аракеляна забив цей гол в Атланті. 49-й номер. Дроботов Іван. Друзі, 20-та хвилина зустрічі. Ось такий гол у роздягальні. Перекатом, ничего себе. С прокатом, с перекатом. Конечно. Я вот смотрю, брать, ты когда будешь? Если они тебе выйдут, то они когда-то будут. Продал там? Що ж, у нас пішов рахунок, там щось незрозуміло проходить, там ворота. Щось таке зрозуміле, ну, намагається не здігнати, там все ж таки забирають м'яч. Аккуратно. Ой, блядь, все равно я попало. Бери неаккуратно, вышка слева. Можно оттуда, понимаешь, сюда? Да. Спасибо. Да. Давай. Закрой. Все, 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 все. Раз. Що ж, можна далі грати. Шабанов разом з Сидоренко пропасовується. Отже, хвилина перша пройшла. Николь. Чуть-чуть. Ну і перепасовуються гравці команди Атланту, намагаються якось. І гол забиває. Рудий.
Рудий забиває гол, рахунок 1-0. Десятий? Так. 22-га хвилина зустрічі. Рахунок 2-0. Прошу вибачення, на 20-й хвилині Дроботов забив, а на 22-й вже Пономаренко Олександр. Забиває Рудий, Рудий б'є, але там в воротах лишається захисник. Рудий, дивіться, що там хотів воротар команди, де так зробити, не зрозуміло, чесно кажучи. Світненький, на. І дві пари кросовки. Ай, косики. Намішано. Чебрець. Чорний. Саня! Раз. Стравлені. О, там і чисто. Раз. Ну що ж, у нас 2-0 на користь команди «Атлант». Що ж буде видумувати у нас вже команда «Детект»? Чи зможе у нас сьогодні щось придумати? Гарний пас, проходив він. Рудий проходить. Йде передача на партнера, і тут вже потрібно бігати. Тепер передача не доходить. Сидоренко підхоплює один. Один набирає хід. Сидоренко проходить. Можна віддавати передачу. Шабанов. Стійка, друзі! Стійка. Просто м'яч вилітає. Ось стійко. Остановив. Не поможе. Передача, воротар, там Рудий на місці, дивіться, можна вкидати. Зараз гравцям, ну, був там Сидоренко ще. Дивіться, як обігрує свого опонента, досить непогано. Аут, але ж буде. М'яч не на лінії. Тут же намагається якось вперед грати гравці. Рудий б'є. І відбиває все ж таки м'яч. Команда. Бруклін виграв. Да, ми всі меркантин. Пивовар. Передача. Тут же намагається якось перепасовуватися з поміж ніг м'яч. Пройшов, дивіться, Ракілян, який передача на пивовара. Ах, як там. Мінус один, мінус два гравці. Можна забувати зараз Детеко. Ой, дивіться, як осиво, Ракілян. Ну, це просто фантастика. Як не забити в цьому моменті? Кутовий. Кутовий удар, друзі. Аркелян забирає м'яч зараз у Сидоренко.
Аркелян міг забити зараз, і дивіться, Сидоренко вибиває цей м'яч. Змінка у команди ДТЕК, Півовар. Прошу, зараз спокійно, Шабанов, Шабанов на м'ячі. Можна віддавати передачу зараз, а він не віддає. Півовар, там боротьба. Фол з боку ДТЕК команди. Перше порушення права. Смотри, планочку. Передача, ну що ж будуть придумувати атлантівці, відійде на Аракеляна. Аракелян, дивіться, як хотів технічно зіграти. Якби Аракеляну трошки у форму війти, я думаю, що він би був дуже небезпечним. Шабанова. І дивіться, Аракелян. Що він придумає? Ось тепер постріл. Шабанов. Шабанов зупиняється трошки, віде передачу на партнера. Знову назад Сидоренко на місці. Йде передача на партнера. Шабанов назад на Сидоренко знову. Ще можна щось придумати. Бері. Аракелян. Аракелян проходить. Тепер пасовується Фролов. Фролов. Ліва бровка вся для нього. Знову пропасовуються атлантівці. Тримають м'яч досить непогано. Пройшло 8 хвилин вже другого тайму. І тут Шабанов перехоплює. Через воротаря грають, а тут вже Роман Сидоренко. Сидоренко пробігає свого опонента, віддає передачу, не доходить, і ось є Аракелян. Ось який пас, ай-яй-яй, не доходить. Дроботов Іван там міг зачепитись за цей м'яч і навіть забити. Дроботов в першому таймі забив під кінець. Шабанов віддає передачу не точно, Фролов. Півовар, прошу вибачення, це Півовар. Ну, передача на Дроботова. І ось, бачите, глибше заходить Дроботов і трошки виходять гравці. Десь зараз володіння м'ячем процентів 80 на 20, якщо не більше. Так, зараз Аракелян просто. Можна грати далі. Було фолу, там Аракелян сам, відкладений фол буде червоним. Де те, що впав там. Все ж таки це фол буде для Атланту. По одному фолу у нас у обох колективів. Зараз арбітр сигналізує про відкладений фол. Вибувають зараз м'яч все ж таки. Дуже багато там нерозберіг зараз було. Невеличка. Проходить Шабанов. Шабанов свого опонента проходить. Від передачу можна бити там, забивати навіть. Команді ДТЕК. Як так, друзі? Який удар не вийшов. Знову
пас на партнера. Атлантівці намагаються. І тут дивіться, у захисті у воротах грає досить непогано. Зараз Сидоренко проходить майже всіх. Сидоренко там, ну, 2-1. Тепер атака у Атланта. 2-1. Може забивати. А, рукою зіграв. Рукою зіграв. Рукою зіграв. За лінію. Жовта картка для воротаря команди саме ДТЕКу. Так розумію. 2-0. Атлант виграє. Це звичайний фол, а вже ж іде по воротах. Рудий. Рудий стріляє, тут Шабанов вибиває м'яч. Тож таки отримує жовту картку, так, і що ж поробити. Знову пропасовується Сидоренко, можна бігти вперед. Ось. Дивіться, який фінт вийшов зараз у гравця команди ДТЕК. Навіть пробити можна. Ні, не було кутового. Ні. Ну, я не знаю, я не бачу. Особисто я, як коментатор, не побачив цієї позиції. Зараз Рудий. Обережно. Вибиває воротар. Досить непогано грає з голосом. З таких би більше воротарів у лізі, там менше би гравців бігло би на воротаря там зі всякими ногами, прямими, непрямими і так, як тут кажуть, далі. Ось. Що? Отже, Атлант поки що тримає м'яч, ще 8 хвилин грати, 7 хвилин грати. 2-0. Раз. Два. 2-0. Рахунок, друзі. Тепер вже обережно. Рудий. Несеться вперед. Віддає передачу на партнера. Намагається фінтити. Гравець Атланту. Знову передачі. Да. А що таке? 2-0. 2-0. Все чітко. Знову вибивають м'яч гравці команди. Знову вкидання. Сидоренко може забити, і він забиває. Роман Сидоренко. Друзі, оце вже цікаво. Тому що на 35-й хвилині зустрічі Роман Сидоренко робить рахунок. 2-1. Ось так, сам пройшов, сам забив. Як то кажуть, Роман Сидоренко цей гравець то може. Ну, ще Шабанов може відмітитись. У нього вже було декілька моментів. Міг би відмітитись сьогодні, але побачимо. Сидоренко, причому всі 40 хвилин Сидоренко грає. Рудий, передача назад на партнера, віддає. І ось тут уже є Пономаренко Олександр з Рудим, пропасовується. І ось забирають м'яч, Роман Сидоренко може під праву ногу. Тепер можна бити. І кутовий, ні? Ні, не буде кутового. І ось кидання, Пономаренко проти Шабанова. Але Шабанов вибиває. Рудий стріляє. Можна грати ще. Дивіться, як він вкинув зараз.
своєму партнеру Шабанову. Хотів вибити, і ось Рудий ледь не забуває. Сидоренко. Сидоренко. Може бігти Сидоренко проти. Пономаренко забирає м'яч. Пономаренко перекат. Дивіться, тут Рудий встав просто і підібрав м'яч. Пару лет или лет 10 назад? Два года назад. До войны. Что ж, 17 хвилин. Три хвилини залишається. Дивіться, тут виходить воротар. Тут Шабанов. Шабанов. По рахунку 2-1 у нас. Дуже цікаво, щоб Детек зіграв, можливо, у нічийку. 2-1. Три хвилини. І ось він момент може бути зараз. Роман Сидоренко накрутить своїх опонентів чи ні. І ось тут пивовар. Буде вибігати чи ні? В ліву бровку ставлю, що піде. Ні, не пішов. Все ж таки віддає передачу на Аракеляна. Аракелян стріляє, але на місці воротар. Воротар команди Детек. Ось від Роботова передача, і тут дивіться, пивовар відпасовує на партнера, і тепер помилка з боку команд. Можна вводити, 5 метрів, Роман Сидоренко. Може пройти з лівої ноги ударити. Під право собі буде підроблювати, ні. Шабанов там стоїть, наче без діла, і тут вже Сидоренко з Роботовим штовхається. Шабанов, Ракелян забирає м'яч. Все просто. Стоїть. Шабанов. Можна тайм-аут навіть взяти цим хлопцям, тому що вони заслужили його відіграти 40 хвилин. Час іде. Далі. 5 польових. І не точно. Можна грати. Далі. Остання хвилина у нас буде чистого часу. І забиває Ракелян, роблячи рахунок 3-1. Роблячи рахунок 3-1 і знімаючи майже питання щодо переможця сьогоднішнього матчу, тому що ще при рахунку 2-1 можливість у Дотека була там 90% для того, щоб забити, ну не 90%, щоб забити, так? А зараз воно все зменшується. Тому 20 секунд залишається всього-навсього. Це фол. Другий фол. Шабанов біжить вперед. Зараз у нас кут. Стоїть! Що там, можна забувати чи ні? Шабанов. І час стоїть. Остання хвилина зустрічі. 45 секунд. Рудий вбігає. Ні, це не Рудий, це пивовар. Просто залишається вже на місці. Пивовар пробиває. Тут вже можна бігти далі. Сидоренко. І неточний пас. Час у нас зараз зупиняється. Так, і виграє команда
Атлант. Сань,